Кількість жертв у ТЦ Кроку зросла до 174. Коли це сталося вчора, я одразу записав відео і пояснив, що ні про які 10-15 осіб, про які повідомляли різні засоби інформації, не йдеться. Тому що було очевидно по відео, що там все буде значно серйозніше. І вийшло так, що це навіть не на порядок, а на порядок, а потім ще в два рази. Думаю, що кількість підніметься до 200 з урахуванням всього того контингенту, який перебуває, людей, які перебувають зараз в лікарнях. Відео того, що відбувалось, я там намагався ставити в телеграм-каналі, можете знайти. Ну, а сьогодні повідомив про кількість жертв. Знаєте, українці поділились на три табори, оцінюючи оцю подію. І так, люди номер один – це люди, яким не шкода. Навпаки, вони досить такі оптимістично налаштовані, тому що це ж все-таки країна нашого ворога, і от їм чомусь весело. Їм здається, що це нормально, і вони нікого шкодувати не будуть. Ви знаєте, колись був такий фільм, називався «Циган», «Будулай». Там знімався волонтер, і він прийшов у госпіталь, і вони там, і він грає на гітарі і співає пісню. «Нас не надо жалеть, ведь і ми б нікого не жалели». Так от, ви повинні розуміти, що якщо вам нікого не шкода, то і вас ніхто не пошкодує. А це небезпечно. Це вкрай небезпечна тенденція. Якщо погані відносини між людьми, між народами поширюються, тоді це може призвести до тотального, далі ви зрозуміли чого. Друга категорія людей – це ті люди, яким шкода. Це люди, які усвідомлюють цінність життя і, незважаючи на те, що це країна нашого ворога, їм шкода людей, їм шкода дітей, їм шкода матерів, молодих хлопців, які абсолютно, напевно, не завинили і не факт, що вони там всі підтримують нашого ворога і підтримують ту політику, яка ведеться. Ймовірно, що серед них є також постраждалі і ті родичі тих, кого відправили насильно, і вони не повернулись. І третя група людей, яким, в принципі, байдуже. Я не підтримую цих людей, тому що байдуже не має бути. Життя безцінне, і коли нам байдуже на життя людей, де б воно не було, то рано чи пізно ми обезцінимо абсолютно все, що нас оточує, і з образу людського перейдемо до образу тваринного. Інколи нам здається, що нам байдуже тільки по одній причині, тому що нас це не стосується. Якщо ми будемо так думати, то буде стосуватися всіх нас. Яка позиція у вас, можете написати в коментарях і телеграм-шапці профілю, там йде активне обговорення.